Доброго вечора в ефірі. Новини на відкритому в студії. Для вас працює Юлія Черкаська. Вітаю. Інформаційні підсумки п'ятниці, 11 жовтня, просто зараз від моїх колег. І далі ви дізнаєтесь про таке. Столичні високопосадовці обговорили з мешканцями Дніпропетровщини формулу Штайнмайєра. У Дніпрі закуповують вакцини проти грипу та ГРВІ. Патріотичний урок. Для учнів школи номер 2, що у Дніпрі, його провели воїни АТО. Що чекати восени від примхливої пані погоди? Та які зимові сюрпризи нам підготувала? Розповімо наприкінці випуску. Дочекайтеся. Буде цікаво, не перемикайтеся. Гострі питання, відверта розмова з владою. У Дніпрі пройшли громадські слухання під назвою «Діалог про Україну» за участі заступника секретаря РНБО та заступника міністра закордонних справ. Більше 2 годин в залі засідань посадовці відповідали на питання людей. Головною темою діалогу було обговорення формули Штайнмайєра. Марко Ручка – детальніше. Завершились громадські слухання в Дніпропетровській обласній державній адміністрації, на які прийшло більше 200 людей. Це переважно політики, громадські активісти та військові. Вони хотіли поспілкуватись з високопосадовцями та поставити питання, які їх хвилюють. Ну, від них чути мені немає чого. Ми їм надали право вирішувати нашу долю і закінчити війну, привести в мир в нашу країну. Тому хочеться, щоб вони просто сміливо діяли і виконували обіцянки. І все суспільство турбує, як збираються проводити вибори. Тобто всі кажуть про те, що будуть вибори на окупованих територіях, які тимчасово зараз окуповані. Власне, що буде з цим? Як планується, власне, виведення військ, окупаційних військ? Як буде відбуватися виведення техніки, військової техніки, яка завела Російська Федерація? І взагалі щодо питання, як будуть контролюватися вибори? Зокрема, люди питали про подальшу долю окупованих територій України. Та звіт про формулу Штайнмайєра, яка наробила галасу в суспільстві. Ви вірите в те, що відведення, не розведення, відведення нашого війська може закінчитись чимось добрим? От чесно, як ви вважаєте особисто? Російська Федерація є підступним і сильним ворогом. Те, що сильний, це мене не лякає, а те, що підступним, ми це знаємо вже не перший рік. І дуже мало шансів на дотримання ними певних зобов'язань підписаних. В цілому зустріч між посадовцями та громадськістю пройшла спокійно та без галасу. Кожен охоче поставив питання та отримав відповідь. Головне, відчутно, що сильна патріотична підтримка держави, захист територіальної цілісності і суверенітету і готовність продовжувати цей захист. Також за засідання можна було спостерігати на ось такому моніторі. Все у режимі онлайн. А висновок зустрічі такий. Всі сигнали та головні питання розглядатимуть та обговорюватимуть вже на державному рівні. Один із заступників міського голови Дніпра проводив фінансово-господарські оборудки з комерсантом із тимчасово окупованого Донецька. Факт співробітництва задокументувала Служба безпеки України. Протягом 2018 року посадовець уклав договори з директором приватного підприємства на виконання послуги з технічного обліку та паспортизації вулиць Дніпра. Цікаво, що у переліку вулиці, на яких розташовані стратегічно важливі для міста об'єкти. Правоохоронці вилучили договори, кошториси, підписані акти виконаних робіт. Є й документи, які підтверджують, Держказначейство перерахувало бізнесмену з Донецька майже 17 мільйонів гривень. При цьому роботи з паспортизації вулиць не здійснювались. Наразі підозру оголошено заступнику міського голови Дніпра та двом керівникам структурних підрозділів мерії. Дніпропетровщина без прокурора. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка підписав наказ про звільнення з посади прокурора Дніпропетровської області
Роман Токар був призначений на цю посаду 2 травня 2019 року, замінивши Віктора Матвійчука. До призначення главою прокуратури Дніпропетровської області він працював старшим радником юстиції, пройшов кар'єрний шлях від помічника прокурора одного з районів Дніпра до заступника прокурора області. В органах прокуратури працює 19 років. Прізвище нового прокурора нашого регіону наразі невідоме. П'ятнадцятирічна дніпрянка Саша Яровенко, яка впала у шахту ліфта, йде на поправку. Протягом 2 тижнів дівчинка перенесла 5 операцій на різних частинах тіла. У поламану ногу їй вставили металеву пластину. Наразі постраждала знаходиться на реабілітації в обласній дитячій лікарні. Як почувається Олександра, дізнаємось з матеріалу моїх колег. Постраждалу вже перевели з реанімації до травматології. Із ліжка вона поки що не встає, але вже посміхається і настрій покращився. Біля дівчинки постійно чергують матір з бабусею та наглядають медсестри. На настоящий момент состояние ребенка средней тяжести, динамика положительная. Вже поетапно знімаються шви, активність. Фізичне зростає, самочувствие улучшається. Заходиш і держиш чорну кнопку, запускаєш всіх членів сім'ї. Після цього нажимаєш на свій етаж, двері закриваються і їдеш. Угу. Ось так, якщо вас багато. Якщо ви один, зайшов, нажав на свій етаж і все, двері закрились. Це той самий ліфт, у шахту якого впала Саша. Ольга, яка проживає в будинку майже чверть століття, каже, подібний інцидент трапився вперше. Єдина специфіка цього ліфта, що він не такий, як в інших домах. Його не можна зупинити путем засовування руки. У нього є спеціальна кнопка, чорна кнопка. Вот. І всі об этом знають, і хто туди заходить, на нього нажимають, запускають всю сім'ю. За словами медиків, враховуючи багаточисельні травми, про домашній режим поки що говорити зарано. Дівчина повинна бути під постійним наглядом медиків. Потрібен лише час для відновлення кісток. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро буде сучасним аеропортом. У цьому запевнив президент Володимир Зеленський під час прес-марафону 10 жовтня. Він підтвердив пріоритетність проекту, а також те, що у наступному році в Дніпрі стартує будівництво нового аеропорту. Оскільки держбюджет 2020 року не остаточний документ, кошти на аеропорт поки не передбачені. Але президент пообіцяв доручити уряду внести відповідний рядок у витратну частину бюджету. Нагадаємо, що в державним коштом мають фінансувати будівництво злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Дніпро. А от термінал та ВІП-термінал зведе компанія харківського бізнесмена Олександра Ярославського. На Дніпропетровщині у школі 139 один з класів закрила на карантин. Напередодні одна із учениць цієї школи потрапила до лікарні з попереднім діагнозом гепатит А. Директор навчального закладу запевняє, що дівчинка не могла заразитись у школі, адже навчається вона лише з 2 жовтня, тоді як інкубаційний період інфекції від 14 днів. Всіх учнів навчального закладу вже оглянув лікар, симптомів зараження не знайшов. Клас, якого захворіла учениця, закрила на карантин, аби поспостерігати за станом дітей. Кабінет ізолювали, також дітям виділили окремий посуд. Попри все це, школа і надалі працює у штатному режимі. У свою чергу працівники школи проводять з дітьми та батьками роз'яснювальні роботи по запобіганню ризиків захворювання на гепатит А. Основний захід профілактики – це є дотримання правил особистої гігієни. Це миття рук. Потім використання питної води, якісно очищеної питної води, кип'яченої, рекомендується на період якби карантину, саме використовувати для питних цілей кип'яченої води, аби мінімізувати потраплення вірусу з об'єктів оточуючого середовища. Звичайно ж, не займатися самолікуванням, а обов'язково звертатися при перших ознаках захворювання за кваліфікованою медичною допомогою.
У Дніпрі закуповують вакцини проти грипу та ГРВІ. Щеплення деяким групам робитимуть безкоштовно. Закупівлі препаратів проходять через систему ProZorro. Вакцини вже мають деякі стаціонари та поліклініки. Насамперед, безкоштовно прищеплюватимуть вагітних, медичних працівників і людей з інвалідністю. Протягом сезону на грип та ГРВІ в Україні за прогнозом захворіє 6 мільйонів осіб. З них близько 7 тисяч мешканців Дніпропетровської області. Очікується дві хвилі – в грудні і наприкінці січня, початку лютого. Згідно з прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, протягом нового епідемічного сезону циркулюватимуть 4 віруси грипу – 2 типу А і 2 типу Б. Для діагностики грипу і ГРВІ у Дніпрі з'явилися швидкі тести, які можуть дати результати протягом півгодини. Одним із найкращих способів запобігання недуги, за словами лікарів, є вакцинація. Наразі в Україні зареєстровані два препарати, які містять актуальні штами і дозволені особам із груп ризику. Вакцинація від грипу не лише зменшує ризик захворювання на грип, але вона зменшує ризик летальних випадків. Тобто навіть якщо людина щепилась і захворіє грипом, то вірогідність летального випадку вона мінімальна і ускладнення не виникають. Упродовж попереднього епідемічного сезону, коли в Україні переважно циркулював вірус грипу Сінгапур, було зареєстровано в Україні 64 летальних випадки, з них 12 випадків серед дітей. В Дніпропетровській області у минулому епідемічному сезоні летальні випадки офіційно не зареєстровані. Разом з тим реєструвалися випадки у 2017 році, це два випадки, та у 2016 році, коли було зареєстровано 32 летальних випадки. При проведенні аналізу щепленості жодний померлий не був вакцинований проти грипу. Патріотичний урок для учнів школи номер 2, що у Дніпрі, його провели воїни АТО. Діти зустрічали захисників України піснями та танцями, а солдати у свою чергу розповідали історії з передової. Три воїни полку Дніпро-1 були з дітьми максимально чесними. Зізналися, що після війни пристосуватися до мирного життя складно. Тому така підтримка з боку школярів просто безцінна. Напередодні Дня захисника, який Україна святкує 14 жовтня, учні Дніпропетровської школи номер 2 влаштували патріотичний урок. На нього запросили захисників зі спецпідрозділу «Дніпро-1». Зустрічали захисників урочисто. Мене запросили до Дня захисника, щоб розповісти дітям, що це за день, для чого він і хто такі захисники. Учні кажуть, готові бачити українських бійців на своїх уроках хоч щодня. Директорка школи підтримує прагнення дітей та заохочує їх до спілкування. Ми їх шануємо, ми ними пишаємось і що ми повинні бути патріотами. Ми побачили, що люди знайшли очі один одного і вже від душі казали, промовляли якісь слова, не такі заангажовані, так? А те, що вони відчували. І діти в таких зустрічах вони теж мають виховувати себе патріотизм. Квіти, які подарували діти, військові поклали на алеї пам'яті поблизу Дніпропетровської ОДА. Так вшанували пам'ять загиблих побратимів. Кристина Малікова, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». 14 жовтня наша держава святкує День захисника України. За традицією, вже 30 років поспіль напередодні цього дня юнаки, які вступили до університету митно-податкової справи, виголошують клятву ліцеїста. Зранку я побувала на цій святковій церемонії, дивимось, як все відбувалось. Сьогодні, 11 жовтня, біля міської ради Дніпра близько 300 ліцеїстів університету митно-податкової справи з посиленою військовою підготовкою склали клятву на вірність України. Юнаки присягнулися з гордістю нести звання ліцеїста, сумлінно навчатись, поважати та любити рідну землю, жити чесно, діяти за совістю та боротися за справедливість. Хлопців прийшли привітати, їх батьки та родичі, деякі зі сльозами на очах слідкували за церемонією. Текст клятви зачитав просула Дмитро. Дмитро, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, які враження від сьогоднішньої церемонії?
Ну, для мене це дуже важливо, бо я у майбутньому буду служити у військах України, буду захищати свою родину, свою країну. І для мене це дуже важливо. Мені треба фізична підготовка. В цьому ліцеї мені все це дадуть. Дякую. Також на заході був присутній заступник міського голови Олександр Шикуленко. Слухаємо його пряму мову. Військовий ліцей – це означає, що хлопці або дівчата, які її закінчать, вони самі обирають своє майбутнє. Але досвід показує, що подавляюча більшість, йдуть до лав Збройних сил України або до лав правоохоронних органів. Фактично ми зараз готуємо майбутню зміну нашим професійну зміну, бо далі вони вступають у військові училища, і ми готуємо професійну зміну нашим сьогоднішнім офіцерам, і ми сподіваємося, що це наше майбутнє нашої армії. Його треба вчити, виховувати. Як людина, яка також пройшла лави армії, і, мабуть, всі так чоловіки, я хочу побажати, по-перше, це сили, відваги, сміливості, наснаги у вчинні, і мати перед собою мету, бо мета для кожного ліцеїста, та й взагалі для учня, це найголовніше – мати мету і йти до неї. Перерваний політ. На фотовиставці, яка відкрилася у Дніпропетровській облдержадміністрації, 18 світлин. На них закарбовані сум, пам'ять, а ще гордість за українських героїв. Це чергова частина фотопроекту «Заради них» і вже третя експозиція серії «Перерваний політ». Частина світлин на темному фоні, інші – на білому. Головний їхній меседж – пам'ять про героїв. До фотосесії долучились 6 родин із Дніпропетровщини, чиї рідні полягли на Донбасі. Юлія Драган із Підгородного й досі в горі. У 2014-му вона втратила чоловіка. Олексій командував відділенням у 93-й бригаді. Один з одним були на зв'язку щодня, але якось у слухавку почула. Телефон поза зоною. Кожного ранку, кожного вечора він мені дзвонив, телефонував, що з ним все добре. А вже 13 вересня я обірвала з ним зв'язок. 12:05 він мені позвонив, сказав, що в них іде бій, потім перезвонить. Це був останній розмова. У цьому році ми вирішили фотографувати як таку символічну робити фото, що родина повертається і пам'ятає загиблого, але ця пустота, ми вже її не показуємо, ми кажемо про те, що життя продовжується. Продовжуємо випуск. Бабине літо повертається. Після холодного циклону на Дніпропетровщину знов завітає тепло. Погожими днями мешканці області зможуть насолодитися вже найближчого тижня. Температура повітря значно підвищиться. Небо буде ясним та без опадів. Вже від завтра, 12 жовтня, стовпчики термометрів сягнуть 22-23 градусів тепла в день і 5-10 вночі. Така погода протримається тиждень, а вже потім до нас завітає холодна та дощова осінь. 12 по 16 жовтня ми матимемо гарну, теплу, без опадів погоду, температура повітря сягатиме 22-23 градусів в окремі дні, от 13 жовтня, в решті днів вночі 5-10, в день 16-21. Тобто після такого зниження температури повітря, яке в принципі характерне для початку жовтня, ми очікуємо підвищення температури, це, я думаю, буде друге бабине літо. Куточок відпочинку з дерев'яних піддонів. Його власноруч створили студенти Дніпропетровського театрального художнього коледжу. Креативний простір – просто небо. На незвичних лавах посиділа й наша Яна Степаненко. Ще кілька місяців тому з цього подвір'я вивозили сміття та старе листя. Наразі це креативний простір для відпочинку з вуличними меблями та невеличкою сценою. Оскільки це дуже символічно, буквально буде 13 числа День художника, тому ми вирішили зробити такий як подарунок студентам, да і взагалі ко Дню художника відкрити цей дворик і зробити виставку на ньому. Студенти кажуть, куточок майстрували переважно на вихідних. Аби облаштувати таку локацію, багато грошей не треба, а результат помітний одразу.
те, що вони не жаліються на те, що їм щось не додали, а вони беруть і роблять все своїми руками. Тому дуже сподіваємось на те, що це дійсно буде така творча атмосфера тут знаходитись, для того, щоб студенти могли обмінюватись досвідом, для того, щоб тут народжувались певні ідеї. Відкрили творчий простір яскравою виставкою «Мішаніна». На ній студенти презентували авторські роботи. У жанровому розмаїтті жодних обмежень. Графіка, живопис, фото. Це така виставка, сучасна виставка, де наша молодь, наші молоді талантливі студенти можуть показати себе. Студенти переконані, арт-майданчик стане постійним місцем для івентів, лекцій, кінопоказів та відкритих занять. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Всесвіт почуттів. До нього можна було доторкнутися на виставці в музеї українського живопису. Сімейну творчість представили батько та син Колеснікови. Про родзинки експозиції дізнавалася наша Кристина Малікова. Батько та син – митці рідні, однак за творчим покликом різні. На виставці – роботи родини Колеснікових. Володимир Григорович помер у 2014 році. Наразі його син продовжує родинну справу. Мабуть, це судьба, тому що я виріс в родині художників. Мати в мене також художник і батько. На експозиції близько 80 картин. Батько Володимир Григорович експериментував з технікою пастелі, поєднував туші з акварелью. Авторська техніка захоплює людей, переконані мистецтвознавці. Можна познайомитися із творчим пластом Володимира Григоровича Колеснікова, який свого часу отримав дуже серйозну освіту у царині монументального мистецтва. Що стосується сина Володимира Володимировича Колеснікова, то тут ми можемо також сказати про його плідний мистецтв. Такий шлях, на щастя, художник нині працює, розвиває власні тематичні лінії. Син Володимир Володимирович воліє до пейзажів, портретів та натюрмортів. У його композиціях присутні яскраві і пастельні кольори. Це робить твори легкими, кажуть відвідувачі. Я відчуваю позитивні емоції, якесь натхнення, тому що він звертався до образів жінок гарних, він малював гарних жінок і дуже багато танцю. Тобто це балет, це народні танці, це дуже гарно вишукано і дуже яркі, такі позитивні кольори. Виставка буде експонуватися до кінця листопада, потім вирушить у мандри України. Кристина Малікова, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті opentv.media. 14 жовтня у День захисника України о 7 вечора зустрічайте Марка Ручку. Я ж вам бажаю гарних вихідних. Не перемикайтеся, до зустрічі у наступних випусках новин.